спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Я от згадував легенди про тварин. Більша половина з них розповідає про птахів. Згідно теорії ймовірності, ми маємо великі шанси потрапити в пташину легенду. То як? 50/50. Тобто? Або потрапимо, або ні. Потрапили! Он герої нашої легенди. Так це ж люди, а не птахи. Не кажи гоп до кінця легенди. Голод у селі. Піду в Перунову пущу і вполюю найбільшого вепра. І я з тобою. Я також добре стріляю з лука і кидаю списа. Ти забула, що Перун заборонив жінкам ходити у цей ліс? Я піду сам. Чоловік був хорошим мисливцем, але дуже безстрашним. Тому постійно втрапляв у якусь халепу. Його дружина часто ходила з ним в ліси і не раз рятувала життя сміливця. Пішов на найбільшого вепра. Знову кинеться на нього з одним ножем. Ні, я не витримаю вдома чекати. Йду за ним. Що ти наробила? Я б сам упорався. Я бачила, як ти з ним порався. Ледь не загинув. Ну чому ти такий відчайдух? Беремо швиденько вепра і тікаємо, поки Перун тебе не побачив. Я наказував не ходити сюди жінкам. За непослух уб'ю тепер обох. Мені з милим і смерть не страшна. Кохана, ми завжди будемо разом. І після смерті. Яке щире кохання! Шкода мені вас вбивати, але й залишати ваш чинок без кари не можу. Тому будете ви до віку в парі. Так на світі з'явилися ластівки. І досі вони літають, несучи на грудях червоні плямки, сліди вепрячої крові. І завжди ліплять свої гнізда на людських оселях, бо також колись були людьми. Безсовісні пташки, вітайте легенду про себе. А то я вас з'їм, але високо дістати важко. Що таке? Скажіть пташенятам, хай цього не роблять. Пересвітаєте. Так йому й треба. Кажуть, якщо пташка попаде в тебе, то до грошей. Змія, скоро багатим будеш. Отже, за легендою, ластівки – колишні люди. Тому бережіть їх і не розорюйте їхні гнізда. До наступної легенди. За теорією ймовірності, вона знову буде про птахів. 50/50. Бувайте!